Танці об'єднують під таким гаслом минув цьогорічний фестиваль сучасного танцю «Весняний вітер». Попри напружену ситуацію в країні, юні танцівники з'їхалися до Черкас звідусіль. Близько 2000 учасників змагалися в різних стилях сучасного танцю. Юля Кропова бачила все. Уже в 14-те Черкаси зустрічають гостей – іменитих хореографів, професійних танцівників і початківців, а також їхніх батьків. Найменші трирічні дебютанти ще не впевнено роблять рухи. За диригентів – батьки. Мені 4 роки. Я натанцюю хіп-хоп. Хіп-хоп я танцюю. Тобі подобається? Да. Традиційно танцівники змагаються в 70 категоріях. Серед найпопулярніших стилів – хіп-хоп, диско, джаз-фанк, хаус, диско-слоу. На 4 майданчиках одночасно суворі судді прискіпливо оглядають кожного учасника. Ти працюєш на суддів, судді працюють на тебе, на публіку, тобто вибирається страх. Тобто, ну, якби, ти чувствуєш себе в зоні комфорту, тобто, себе вже удобно, тобто, ти виходиш, не боїшся там зробити шаг вліво, шаг вправо, тобто, удобно себе чувствуєш. Організатори «Весняного вітру» переконані, такі змагання – це подолання емоційних бар'єрів самих конкурсантів. Крім того, вони мають змогу взяти участь в авторитетному конкурсі, не виїжджаючи за кордон. Турнір є рейтинговим, турнір є всеукраїнським, тому как бы, і плюс народу подобається наш теплий прийом, тому що ми в Черкасах завжди раді бачити своїх друзів, своїх гостей, танцорів. Тобто ребята приїжджають зустрітися, пообщатися, поділитися опитом, показати своє мастерство і в очередний раз посорівнуватися. Цьогоріч, попри напругу, до Черкас приїхали танцівники з півночі та півдня, сходу та заходу країни. Танцоры, они вообще живут другой жизнью. А Одесса, она вообще такая, у нас настолько межнациональный город, что, мне кажется, самое главное, пусть будет мир, это дети. Я думаю, у тех людей, которые сейчас занимаются политикой, я думаю, детей они не тронут. И детей надо развивать, они должны заниматься другим, они должны обратить внимание больше на деток. То, что приехали ребята из разных уголков нашей страны, говорит о том, что такие соревнования объединяют людей. И ребята из центра Украины, и Востока, и Западной Украины показывают свои умения, конкурируют между собой и знакомятся, дружат. Від світання до смеркання на майданчику не стихає музика. Конкурсанти виблискують костюмами, судді схвально всміхаються, а батьки переживають за своїх чад. Цього разу «Весняний вітер» не лише визначив найкращих, а й об'єднав талановитих українців. Юлія Кропива, Василь Саєнко, Віка Новини.